Хочу звернутися до краян, до дорогих коломиян. В цей тяжкий час для нашої держави доєднатися до ТРО оборони, до захисту нашої України, бо ніхто крім нас. Наші села, наші міста може захистити тільки ми, українці. Допомоги зовні ми не будемо мати. Надіятись можемо тільки на себе. Через 100 підрозділ окремий батальйон територіальної оборони виконує по спрощеній системі згідно мобілізаційних розпоряджень. В зв'язку з виходом указу президента про загальну мобілізацію спростив максимально вступ осіб, які хочуть приймати участь, долучитися до ТРО. Ми вас чекаємо на відповідній адресі. Це по вулиці Франка, штаб Петколеджу.